Флешмоб, битва фарбами, танці, караоке, квести, малюнки на асфальті, концерт. У Коломиї відзначили День захисту дітей. Цьогоріч на усіх заходах дякували Збройним силам України за можливість влаштувати свято для дітей. Також згадали тих українських діток, які загинули і постраждали від московських окупантів. Діти, Маріуполь, Харків, Буча, Київ, Гостомель, Ірпінь. Це те, що відгукується у нашому серці нестерпним болем. Ми висловлюємо співчуття всім матерям та сім'ям тих дітей, які цинічно і зухвало вбив ворог, окупант. Сьогодні вся Україна молиться і складає руки у молитвах за невинно убієнних дітей. В першу чергу миру, щоб закінчилась війна, щоб ми перемогли. Діти не знали цього слова взагалі, що таке війна. Щоб всі діти були живі, здорові, щоб зустріч це все закінчилось. Аби було мир і спокій на нашій Україні. Радості, щастя, здоров'я. Завдяки нашим Збройним силам тут, в нас, вдома, в Коломиї, ми можемо діткам приділити неабияку увагу. Сьогодні багато заходів, і не тільки управління культури доклалося до цього, це і Карітас, і реабілітаційний центр, і Палац культури та мистецтв «Народний дім», і мала філармонія коломийська, і всі наші, і публічна бібліотека, і музичні школи, і художні. Школа флешмоб, караоке, битва фарбами, патріотичний флешмоб з фарбами яскравими, обов'язково малюнок на асфальті, який є традиційним з року в рік. А далі ми перенесемося в скверик до музею Гуцульщини, до Народного дому, де будуть відбуватися різні майстер-класи, звичайно, концерт для діток. Щасливе дитинство не може відмінити навіть війна. Тому організатори сьогоднішнього свята від Коломийської міської ради вирішили розділити на різні майданчики проведення святкових заходів у цілях безпеки. Також заходи будуть проводитися біля тих об'єктів, де є бомбосховища. Ці малюнки, які сьогодні будуть малювати діти, будуть малюватися на таку загальноукраїнську тематику «Мирне небо над головою», як подяка і дарунок нашим воїнам, завдяки яким ми маємо можливість робити свято для дітей. Діти мають можливість займатися і спортом, і грати в різні ігри, і розважатися. Велика шана і подяка нашим захисникам. Ми є представники дитячої бібліотеки, діти наші читачі. І от ми прийшли малювати малюночки. Сьогодні перший день літа, Міжнародний день захисту дітей. І, звичайно, бажаємо дітям миру. І щоб ніколи більше їм не прийшлося їхати від своїх домівок. Ми, Коломия, її щиро прийняли, але як осяк добре, а дома завжди краще. Я мрію, щоб Україна перемогла. І щоб ми всі об'єдналися та й були вільні і незалежні.